Це невелика приватна садиба на околиці міста, проте цей будинок незвичайний. Тут живуть 30 студентів ІТ-академії. Вони мешкають у кімнатах по четверо, щоденно займаються спортом і старанно опановують комп'ютерні технології та програмування. Адже в майбутньому мріють працювати у найкращих світових компаніях. Я вчусь тут іноземний язик, так як мені потрібно буде, щоб устроїтися на роботу і щоб поїхати і працювати в Google. Хлопці розповідають, почули про цей заклад від батьків та опікунів і жодної миті не сумнівалися. Адже для них це був омріяний шанс отримати освіту. Мені директор дитячого будинку сказав, що в Львівській області є Хеврон, і я сюди приїхав на табір, а потім поступив. На вивчення англійської хлопці витрачають чи не найбільше часу, адже знають, без знання мови у IT-сфері ніяк. Ну от за рік я навчився зрозуміти якогось американця та щось розповісти, щось підказати. Навчання в академії відбувається за спеціально розробленою системою і триває 2 роки. Наша програма в організації складається з 3 векторів. Перший, найважливіший, це інтелектуальний вектор навчання. Сюди великий блок програмування входить, блок математики, блок англійської. Загальний розвиток – це ораторське мистецтво, це історія і це тренінги на різні теми. Та окрім професійних навичок, студентів постійно виховують, вчать бути соціально активними, дбати не лише про фізичну форму, а й про власний духовний стан. Взагалом робиться такий акцент за ці 2 роки в 3 напрямках – це фізично, розумово і духовно. Тобто ми стараємося їх тримати всіх в формі, щоб вони були спортсменами, щоб вони закалювалися, щоб вони не хворіли, тому що діти із інтернатів, з будинків дитячого типу приходять дуже слабими. Академію заснувало подружжя Лілії Валігун та Ігора Були. Повернувшись з Сполучених Штатів, айтішники вирішили створити унікальний соціальний проект – громадську організацію, в якій діти з малозабезпечених сімей та сироти матимуть можливість безкоштовно здобути якісну IT-освіту та отримають шанс на щасливе, успішне майбутнє. Діти-сироти, які не мають того поштовху, не мають підтримки батьків, вони залишаються, можна сказати, на таких низах, вони не отримують високооплачуваних робіт, хоча вони дуже багато є талантів, дуже розумних дітей. І ми вирішили поєднати такі соціальні низи та з такою професією IT. Цьогоріч у липні навчання завершили перші випускники академії. Усім студентам допомогли знайти роботу у провідних IT-компаніях країни. Оксана Павлишин, Богдан Павлечко. Програма «Очі».